Обрізка плодових дерев. Покажу на деяких прикладах, як це роблю я. Ну, давайте я почну з ось цієї сливи. Я її постійно обрізав, ну, принаймні, як мав можливість. Тут є один центральний стовбур, так званий центральний провідник, і йдуть відгалудження. Тут між гілками є достатня кількість світла, достатня кількість простору. Вся слива загружена буквально врожаєм. От погляньте, це все тут будуть квіти. Це все тут будуть сливи. Ця слива куплялась, по-моєму, як анашпет, а насправді це стенлей. Ну, як завжди. Дуже гарна слива, але тут є один якби момент. Ось ця гілка вже стала дуже товстою, вона вже зрівнялась по товщині з центральним провідником, і вона перебирає на себе багато поживних речовин, тому я її сьогодні ось тут обріжу, щоб гілки були ось такі. От бачите, товщина центрального провідника, ось, а ось це товщина другорядних скелетних гілок. Ось, власне, так виглядає слива. І ось слива одноліток. Вона така сама слива по віку, я її в той самий день садив, але я її майже ні разу не обрізав. Мені просто було цікаво. Як результат, вона дуже захаращена, всередину навіть руку важко просунути. Весь врожай перейшов на периферію, тобто на кінчики гілок. Всередині вже гілки практично пусті. Тому я за те, щоб сливи обрізати. Ще одна слива, я її не до кінця ще обрізав, але як я її формую? Формую так само. Центральний провідник, тобто центральний стовбур, і йдуть скелетні гілки. Нижній ярус трішечки занизько, але цього року нехай ще буде так. На наступний рік я його обріжу, напевно. І от середину густоту вирізаю, все, що пересікається, перетирається, треться, обрізаю. І ось так. Тут зверху ще не обрізав, треба буде попрацювати сьогодні. От погляньте, ось така слива. І ось ще одна слива, повністю обрізана. Багато простору. Ось бачите, тут гілка, наприклад, йшла. От знизу гілка. Вона вже затовста, її треба вже трішечки стримувати в рості. Я тут обрізав і так перевів на бокову гілку. Тобто є якісь більш-менш яруси. І зверху я укоротив сливу, не хочу, щоб вона була висока, і от я хочу, щоб вона була надалі ось така слива, невисока. І ось погляньте, ще одна слива, молода сливка, але я вже її формую зовсім по-іншому. Я її формую чашею, тобто немає центрального провідника, центрального стовбуру. Центральний стовбур тут невеличкий, там сантиметрів 20-30, і далі йдуть гілки, тобто вона буде рости ось так, як долоня. Ось так все повирізав, бачите, і буду її розводити по сторонам. Ось ще одна слива, точніше це алича, теж я її формую ось так, чашею. Ось погляньте, все всередині вирізав. Ну от тут трішечки запустив, тому що 2 роки в ЗСУ, не можу оперативно реагувати, як росте дерево, але наскоками приїжджаю. І ось погляньте, ось так вона виглядає в молодості, скажімо так. А ось так. Але ча така буде виглядати вже, коли вона подорослішає. Але хочу зауважити, що тут теж не зовсім все добре, тому що 2 роки в ЗСУ, 2 роки не обрізалась. Я от приїхав, обрізав цю сливу, але, ну, час опущений. Але якщо постаратися, то за 2-3 сезони її знову можна, крону маю на увазі, опустити, зробити ось таку чашу. Як воно повинно виглядати? Тобто, всередині провідника немає. Всі гілки розкриті, попадає сонце, і навіть на таких товстих гілках, ну, алича взагалі дуже потужно плодоносить, ось тут будуть, так, ось, бачите, кругляшки такі, це будуть квіти, це будуть плоди, і плодів буде багато. Не треба багато гілок, от погляньте, я вам просто зараз покажу. Гілочка, так? Погляньте, скільки тут буде плодів. Ці плоди всі будуть їсти, і буду ще гнити тут під сливою. Тому і високо не потрібно. От я можу дістати, бачите, рукою. От тут на наступний рік оце можна зрізати, тому що тут з'являться нові гілки. Тобто крону опускати і тримати її невисокою. Тому що це доволі зручно. Черешня. Теж я формував чашею. Знову 2 роки трошечки упустив момент.
І ось тут гілка пішла дуже сильно в ріст, вона виросла. Ну, я її цьому році оставлю, тому що на ній багато закладеного врожаю. Але черешенька низька, завжди можна дістати ягоду. І в результаті такої обрізки ви погляньте, що робиться. От гілки всі в плодовій брунці. Погляньте. Плодова брунька, плодова брунька, плодова брунька. Це все буде врожай. Погляньте. Ще 2-3 дні тепла, ну 4, і буде врожай. Погляньте, все в плодових бруньках. Все в плодових бруньках, погляньте. Плодові бруньки, плодові бруньки, плодові бруньки, квіти. Дивіться, як рясно все тут. Ага, нема цього. Ось, погляньте. Супер. Ось ще одна черешня. Теж планував зробити її чашею, ось так, але 2 роки не доглядав, упущений час, але не дивлячись на це, все рівно. Ось штамп, перший ярус трішечки зависоко, але нічого. І другий ярус. І тут от я зверху вже все вкоротив, обрізав, все вище, і пускати не буду цю черешню, тому що ця черешня нащеплена на вишні антипці. Тому вона буде рости високо. А черешні любить рости високо. А я черешню не люблю високо, тому що ягоди діставати не виходить, і дячпаки. Ось такий теж варіант. Молода шовковиця. Сильно росле дерево. Теж намагаюся її обрізати. Ось, бачите, гілка була, обрізав, перевів на горизонталь. Тут теж гілка була, обрізав, перевів її сюди. Тут знову обрізав, перевожу сюди. Тобто я хочу добитись того, щоб крона була знову ж таки майже чашою, хоча тут знову 2 роки пропущено. Але більш-менш, я думаю, якщо буде все нормально, то втримати цю шовковицю можна буде в невисокому, скажімо так, рості. До речі, всі дерева, які попадають в кадр, садив я, доглядаю за ними в основному я, тому що я це люблю. Ще одна шовковиця чорна, дуже класна. Теж ось, хочу зробити і так, і низькою. Тому що шовковиця росте високо, і це високоросле дерево. Тому що якщо за шовковицею не дивитись, як за цією, це моя перша шовковиця, яку посадив на прибудинковій території. Вона виросте за 10 років ось таке дерево. Все, ось це вже недосяжні ягоди. Їх будуть їсти пташки, а ми будемо їсти тільки те, що тут нанизу, і то вже тут нанизу майже нічого немає. Тому її треба обрізати і пускати знову на низ. Але це вже, напевно, час опущений, я так думаю. Це поки що дерево для тіні, напевно, буде у нас в дворі. Молодий абрикос, сорт Запорожець. Теж я його хочу робити отак, чашею формувати. І вже буде в цьому році перший сигнальний врожай. Дуже гарні бутончики. Чекаю. Не знаю, дочекаюсь я побачити, як зацвітає цей абрикос. Теж, бачите? Росла гілка. Абрикос росте горизонтально, він старається. Я її тут обрізав, пустив на горизонталь. Ось, там знову обрізав, знов запустив. Ну, оце вже навіть зависоко, ну нічого страшного, нехай буде. І ось такий абрикосик. І ось ще один абрикос, який я практично, ну не практично, я його не обрізав. Хотів подивитися, що з цього буде. А все вийшло ось такий віник. Туди навіть пробратись всередину нереально. Так, він дає врожай. Якщо не буде знову моніліоза, як минулого року, тому що минулого року, бачите, постраждав. Буде дуже багато абрикосів, але дерево ось таке. Тобто і сич тільки те, що впаде з дерева. Навіть обрізати зараз весною його було, ну я думав, але бачу, я тут просто пообламую всі бруньки плодові. Тому буде він так рости надалі, буду дивитися, що далі з ним буде. Ось такий віник. Ось кілька абрикосів, точніше 4, якийсь один з них оставлю сьогодні, решта видалю. Посадив просто кісточками, думаю, буду колись щепити, але знову ж таки війна. Залишу один абрикос і буду знову, постараюсь його обрізати, сформувати з нього нормальний абрикос, щоб було нормальне дерево.